Сьогодні минає 100 років, як пішла в небуття славна співачка досвітніх вогнів, письменниця, перекладач, етнограф, людина титанічного громадянського подвижництва, чия духовна велич означена псевдонімом «Українка» Лариса Петрівна Косич. Про пам'ятні заходи у Луцьку – спеціальний репортаж Петра Юровчика. Сьогодні волиняни вшанували пам'ять світоча української літератури Лесю Українку у Луцьку біля її пам'ятника. Мистецькі дійства відбудуться і в Колодяжненському літературно-меморіальному музеї, а також в урочищі «Нечимне». 1 серпня 100 років тому перестало битися серце письменниці світового значення Лесі Українки. На театральному майдані Луцька священники Свято-Троїцького кафедрального собору Української православної церкви Київського патріархату відслужили панахиду. Громадськість краю поклала квіти до її пам'ятника. Твори Лесі декламували артистка обласного академічного муздрамтеатру імені Шевченка Світлана Органіста, а також переможець всеукраїнського конкурсу читців Людмила Панчук з Горохівського районного народного дому «Просвіта». Слово пам'яті, слово любові великій дочці українського народу мовила народна артистка України Людмила Приходько. Вона розповіла, що виконувала роль мавки у лісовій пісні, а тепер у цій драмі феєрії грає долю. Людмила Приходько прочитала вірш Івана Драча «Замовляння до Лесі». Де ти, Лесю? Де ти, жінко, вища своєї слави? Ловили тебе сліпі фотокамери і старанні пензлі художників. Щось нам лишили від тебе, може, тінь твою, тінь твого болісного сонця, безсмертна горлиця української долі, простуджений соловейко душі, який вічно клекотатиме у завірюсі. Спогади і листи, в них ти як сонце в хмарах, тобою вони пронизані, пломенем твоїм насичені, а де сам безжалісний гордий пломінь? Ім'я свого народу взяла ти своїм найменням і поставила коло себе як стяг. Постать Лесі Українки настільки висока і потужна, ця жінка феноменальна в світовій культурі і мистецтві, вона і письменник, і поетеса, і драматург, і етнограф, і фольклорист, і публіцист. Це жінка, яка залишила по собі величезну спадщину літературну. До пам'ятника Лесі в Луцьку прийшли заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк, перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач і луцький міський голова Микола Романюк. Пам'ять авторки безсмертної лісової пісні вшанували представники підприємств, установ, організацій, депутати, письменники, митці. Ми за ці роки дуже багато зробили для популяризації творчості Лесі Українки. Ми різні заходи проводили, і фестиваль п'єс, і постановка лісової пісні, і 140 років від дня народження Лесі Українки ми відзначили як ніхто в Україні. Ось. Але насправді нам треба ще багато зробити для того, щоб упорядкувати творчість Лесі Українки. Це велика патріотка України, всього українського, української культури. І Леся Українка – це людина, яка популяризувала Україну і українську культуру у всьому світі. Я би хотів звернутися до всіх, хто не був у музеї Лесі Українки, щоб вони туди відвідали цей музей. І тоді в них зовсім по-іншому вони будуть дивитися на саму Лесю Українку, на її творчість і на те, що вона зробила дійсно. Народний артист України Олександр Огородник і заслужений діяч мистецтв України Василь Гей зазначили, що Леся Українка була одним із тих світочів, які багато зробили для розвитку рідної мови і утвердження українського. Це дуже визначна особа для нашої держави. І як було сказано сьогодні, що вона взяла псевдонім «Українка», і вона не цуралася нічого, вона не боялася заявляти на весь світ, що вона українка, вона цим гордилась і відстоювала кожного з нас за кордоном у всіх світах. Так що це досить непересічна особа для нашого краю, і ми всі повинні щоденно вклонятись і шанувати її. 50 років тому, ми не згадуємо сьогодні, на Волині, зокрема в Нечимному, побував поет-академік, великий мовознавець, поет Максим Рильський, який заповів нам і сказав такі рядки: «Нова доба над нами розквіта, та слово Лесі вічно з нами буде, як меч проти неправди та облуди, у борні за правду зброя золота». Ось і слово Лесі Українки, слово наших світочів – це та є зброя, цей напрям до правди, який ми повинні заспоювати щохвилинно, щоденно і неодмінно.
На завершення літературно-мистецького дійства ведуча поетеса Ніна Горик прочитала вірш по святу Лесі Українці та запросила усіх цієї неділі відвідати урочище Нечимне. Там відбудеться свято «Лісова пісня».